Нове вітання. Ви дивитесь АТВ в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Сьогоднішній випуск хочу почати з привітань. Україна посіла перше місце. Правда, за рівнем недовіри до влади. Наша країна має найнижчий у світі рівень довіри народу до влади – лише 9%. Про це свідчать результати дослідження аналітично-консультативної кампанії «Галап» за 2018 рік. І це вже другий рік поспіль, коментують цифру аналітики. При цьому у пострадянських країнах довіра до керівництва держави у середньому складає 48%, світовий середній рівень – 56%. Ой, вот получила я сегодня добавку на пенсию 100 гривен. Как я могу им доверять? Вообще никому не доверяю. Я уже и сама себе не доверяю. Влада никудышня, надо менять. Или Майдан делать. Все. Я, например, совсем не доверяю нашей владе. Потому что, во-первых, пока будет коррупция в Украине, ничего доброго не будет. Потому что все, ну вы же сами понимаете, что все кошти идут для того, чтобы содержать олигархов. Вот дать владе пожить на те пенсии, на те зарплаты, которые люди получают. А они же миллионами получают все. Потому я, извините, ни одной людині не доверяю. Та, что есть владе. Да, вообще нет доверия никакого. За 28 лет опять никто не поменялся. Шило на мыло меняют. А новым людям, каким-то молодым, даже нет шанса на выборы пойти. Я ей совсем не доверяю. Как бы вся вот эта бригада, которая представляет власть, она, мне кажется, на телевидении они говорят одно, а за кулисами там с друзьями все друзья, все нормальные. Друг другу руки жмут. Ну а що їм довіряти? Що не роблять, що ж нема ніяких здвигів, реформ нічого не приносять. Розгнати всіх до єдиного. Кабмін, Верховну Раду і більше, щоб вони не були там ні одного дня. Обіцяли ж вони багато, але вони ж не зробили його. Ну довіри, по крайній мірі, довіри у мене к ним нету. Пока. Може щось поміняється. Я сподіваюся, що так лучшому буде. Зрозуміло, що перед виборами не дуже про це говорять. Влада наче не помічає ці цифри. Та як би там довіряли чи ні, цього тижня вона все-таки працювала. В області говорили, хто буде зігрівати будинки сумчан наступної зими. Чому міська влада Сум не хоче переводити комунальні заклади на альтернативне опалення. А міські посадовці обговорювали будівництво дитячого садочка у 12-му мікрорайоні, обрізку аварійних дерев та пошуки дизайнера, який розробить таблички із назвами зупинок громадського транспорту. Жителі прилеглих будинків, архітектори та керівництво художнього музею категорично проти проєкту реконструкції театральної площі, що переміг на архітектурному конкурсі. Нагадаю, ним передбачена багаторівнева парковка у зеленій зоні парку імені Кожедуба, а фактично у його старій частині – верхній алеї парку Ліщинських, заснованому у 1908 році. Конкурс проєктів реконструкції театральної площі міська влада оголосила минулого року. У лютому 2019-го визначили переможця. Його проєкт комісія назвала не ідеальним, тому віддала друге місце. Перше – відсутнє. І вирішила доробляти. Втім, вже зараз у професійної спільноти є низка претензій до публічності, прозорості конкурсу, де 5 із 7 членів журі – посадовці. І процедури голосування, говорить заслужений архітектор України Володимир Биков. Є офіційно передане в міст требування було зупинити проведення конкурсу в зв'язку з судовими розбирательствами, зв'язаними з компанією «Сейра», яка збиралася там будувати кафе. Сьогодні навіть проведення конкурсу і оплати прошли в супереч рішення суда о забороні проведення цього конкурсу і підведення ітогів. Що ще можна додати? Та найбільше обурення, говорить Володимир Биков, викликав сам проєкт. Це 4-этажний паркінг на 85-90 машин. Авторами пропонується зробити рівень чаші 1,60-1,80 м, підняти перший етаж, зробити арт-кафе тут, а на крыше сделать озеленение, и чтобы дети там играли. За проектом на театральній площі мають з'явитися кав'ярні замість фонтанів і багаторівнева парковка поруч.
Театральная площадь – это завершенный градостроительный объект своей эпохи, он охраняется законом, и его трогать нельзя. Это первое. Второй момент, что в парке тоже в охранной зоне, в культурной зоне, которая есть, тоже очень жестко охраняется законом, то есть он тоже реально, там не должна быть размещаться парковка. Сегодня тут называется красиво ресторан, там выставочный зал, практика показывает, что завтра это будет шаурма. Сегодня вы представьте, на выше этих деревьев будет парковочное здание, сооружение техническое, которое закроет всю эту панораму. Проти будівництва і Леонтій Костур. Майстерня, авторський музей та будинок художника знаходяться за декілька метрів від запланованої багаторівневої парковки у парку імені Кожедуба, фактично у старій його частині – верхній алеї парку Ліщинських. Художник впевнений – будівництво в зеленій зоні неможливе. Моя хата стоїть в центрі міста, от, і всім кажеться, що, що треба, як тільки хто мене побачить, або який бандит, або власть каже, продай хату. От. І це завжди вони хотіли раніше будувати тут, і зараз хочуть будувати щось, але це не місце для будівлі, це місце для того, щоб зробити генеральний проєкт цього парка. Краще, говорить, добудувати сходи, які почали встановлювати при зведенні стадіону «Ювілейний». Вони мали з'єднувати міський парк і театральну площу. Когда-то в этот фундамент вложили полмиллиона, мне хозяин говорил, и за него не заплатили. Ну, правда это или нет, не знаю. Но, во всяком случае, вот этот бардак, вот, который творится на театральной площади, в этой части парка, он такой затяжной и такой неприятный вот для людей. Тут можно много говорить чего. Допустим, что нету подъезда к стадиону, нету это самое, выехать на коляске вообще невозможно. Пройти, когда плохая погода, тоже тут невозможно пройти по этой дороге. Ні проєктанти, ні конкурсна комісія не обговорювали план реконструкції з власниками прилеглих будинків та керівництвом комунальних установ, розміщених неподалік, говорять у художньому музеї. Ні в якому разі не можна в середмісті робити біля музею, там де зона відпочинку. Тут у нас і відпочивають і літні люди, і мамочки з колясками. Я кардинально проти, і це не може бути ніякої парковки в зоні відпочинку. Це просто апріорі не може бути. Натомість в міській раді обіцяють розпочати реконструкцію найближчим часом. В цьому році вже будемо обов'язково щось робити, але втілення цього проєкту, ну, мені б хотілося, щоб це відбулося там років за два. Говорять, що якщо зірки зажигаються, значить, це комусь треба. Значить, якщо конкурс, при таких уже критиці, які відбуваються вже не перший раз самого конкурсу і взагалі ідеї уничтожения театральної площади, то, що було реально прописано в конкурсних рішеннях, в условиях конкурса, то, в общем-то, это, значит, оно нужно. Значит, оно нужно Лысенко Александру Николаевичу, Войтенко Владимиру Владимировичу, главному архитектору города. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, АТВ. На Сумщині продовжує зростати кількість хворих на кір. Цього тижня в обласному перинатальному центрі померла хвора на кір породілля. 24-річну жінку госпіталізували до Боринської лікарні 9 березня. 13-го перевезли в Суми з підозрою на кір. Стан її дитини стабільний, ознак кору не виявили. Втім, інкубаційний період триває, застерігають медики. У Буринській районній лікарні жінку лікували 5 днів. Там встановили попередній діагноз – ГРВІ. Коли запідозрили кір, перевели до обласного перинатального центру. Жінка була через окремий вхід госпіталізована до боксованої палати. І 14 числа зранку було прийнято рішення родорозрішувати жінку шляхом кесарю розтину, тому що був дістрес плода, діагностувався ще на фоні цих симптомів, які вже були у жінки. І тому 14 числа жінка була в цій ж боксованій палаті родорозрішена. В п'ятницю ми отримали лабораторне підтвердження діагнозу кір. Після пологів у жінки діагностували двобічну пневмонію, наростала дихальна недостатність. Вранці 20 березня стан породіллі став критичним. Серцево-легенева реабілітація тривала більше години. Послеродовий період на сьогоднішній день і післяопераційний був 6 сутки. Корь осложнилась тяжелым течением двухсторонней субдатальной пневмонии. К сожалению, на все прилагаемые усилия сегодня 8:45 она умерла. У 24-річної жінки залишилися старші діти. Офіційно в шлюбі вона не була. У немовляти симптомів кору не виявили, хоча інкубаційний період триває.
дитина транспортована до Сумської обласної дитячої клінічної лікарні. На сьогодні симптомів кору дитини немає. Дитина знаходиться в задовільному стані під наглядом медичних працівників. Нових пацієнток до 5 квітня прийматимуть лише в міському пологовому. Керівник обласного управління охорони здоров'я підписав відповідний наказ. Закрити на карантин Сумський обласний перинатальний центр, адже жінка хоч і не контактувала з іншими породіллями і дітьми, проте вона контактувала з медичним персоналом, який надає перинатальну допомогу іншим жінкам. Із початку року на кір захворіли 96 жителів області, з них 12 на минулому тижні. Медики вкотре наголошують на необхідності щеплень. Вакцин, говорять, вистачає. Тетяна Мастіпан, Костянтин Гусєв, АТВ. На кір захворіла й студентка Путильського педагогічного коледжу імені Руднєва, яка контактувала з померлою від кору породіллю. Карантин в коледжі не оголошено. За інформацією Міністерства охорони здоров'я України, з початку року на кір в Україні захворіло більше 30 тисяч людей, з них більше половини – діти. Летальних випадків хвороби зафіксовано 12. Важко збагнути, що в час інформаційних технологій люди помирають через відсутність елементарного щеплення – вірніше, не бажання його робити. А ми говоримо – реформи, сучасний рівень медицини. Навіть найпрогресивніша медицина нічого не зможе зробити, якщо людина сама не хоче про себе дбати. Історія про кохання, справжню дружбу і патріотизм. Виставу Київського національного театру імені Франка «Три товариші» побачив сумський глядач. Головну роль в ній зіграв міністр культури України Євген Нищук. Почесного гостя зустрічають, як і годиться гостинним господарям, хлібом та сіллю. Доброго здоров'я. Щиро вітаємо вас на гостинній Сумщині. Дякую. «Три товариші» – роман Ремарка, опублікований в 1936 році. Голод, інфляція, економічна криза. Такі наслідки Першої світової для Німеччини. Саме у цей час випало жити трьом товаришам – Роберту, Отто і Готфриду. Після фронту, де бачили смерті, тортури, друзі поступово повертаються до звичайного життя. Пропозиція, батько, якщо не дай Бог, що страпиться, ви звертайтесь до мене. Дякую. Ви знаєте, а це найкраще з усього, що я могла почути. Озлобленим і зневіреним таким зробила Роберта війна. Та після зустрічі із ПАТ чоловік починає інакше дивитися на життя. Туберкульоз – хвороба, що майже не лишала шансів людству 100 років тому. І ПАТ не стала винятком. Шансу на щасливе і довге подружнє життя із Робертом доля їй не дала. Натомість подарувала глибоке почуття любові до останнього подиху. Я скажу, це дуже свіжо. Я вважаю, що повинно побільше молодіжі ходити на такі, ну, на такі мероприятия. «Три товариші» взагалі це класика, тому, звісно, завжди приємно потрапляти на такі події, тим більше, що у головних ролях непересічна особистість. Міністр культури на сцені – це дещо дивне, але дуже добре, що він не втрачає свій талант лише на адміністративну роботу. Я навіть не уявляла, що він має такий акторський талант. Ніколи не бачила його в якості актора. І тим більше на теренах нашого міста. Дуже добре показано тепле, відкровенне, іскреннє чувство любові. Вот. І зрителі благодарні. Вот. Ну і сама гра актера дуже красива. Ну, грають професіонали. Дуже класний спектакль по хорошій книгі, собственно. Дуже хороший перевод, підбор актерів. В общем, все на вищому рівні. Ну, лучший театр країни, як би, повністю оправдує своє названня.
Отто Кестера у виставі грає заслужений артист України Андрій Романій. 26 років чоловік працював в Донецькому театрі, а коли почалися військові дії, відповів на запрошення театру Франка. Каже, такі вистави необхідні, особливо для нинішніх героїв України. Мені було так ніяково дивитися на те, що ці дорослі мужики, які пройшли війну, вони плакали. Це те, що буде з нами завтра. Це те, що буде з тими хлопцями, які зараз стоять на передовій, і завтра вони повернуться в наше суспільство. І як ми їх можемо сприйняти, і що вони будуть відчувати. Образ Роберта втілив Євген Нищук. Міністр культури України вже був на сцені Сумського академічного театру імені Щепкіна в 2017 році з моновиставою «Момент кохання». Сьогодні, як і тоді, дякую сумському глядачу за високу культуру сприйняття. І додає, сумський театр гідний того, аби отримати статус національного. Починати цю справу можна і треба, і я її з свого боку буду підтримувати. Раз на місяць у вихідні, коли немає відряджень та інших державних справ, Євген Нищук віддає себе сцені, за що дякує друзям і колегам. Слава Богу, Євген, що ти не сказав, що о, ти вже міністр і ти вже не вийдеш з нами тут попотіти, даруйте. От я так само, як і вони, потію, і це насправді повертає мене в таку, знаєте, атмосферу моїх рідних людей. Це дає мені наснагу насправді для державної роботи. І насправді в цих виставах тут є багато меседжів, які стосуються культурної політики. Тут багато відповідей на те, що нам треба робити. Вміти любити, бути вірним і здатним до самопожертви заради коханої людини, друзів та країни. Одвічні цінності, без яких життя не матиме жодного сенсу. Анна Світлична, Андрій Чишенко, Євген Сердюк, АТВ. Шевченко, Пушкін, Шекспір, Басьо 21 березня відзначили Всесвітній день поезії. Свято натхнення та рими. Заснували його в 1999 році на 30-й сесії ЮНЕСКО. Про улюблених поетів та рядки, які запам'яталися, ми запитували у сумчан. Привіт, ребята, сумчани. Значить, дівчинка, сьогодні день поезії, да? Сьогодні модно, я оденеш платьице. Смотри, не опоздай, лукавит мать. Хочу я, милая, тебе понравиться, но только ты не должна это знать. Смеются девочки, не в моде свататься, но каждая сватов ждет у ворот. Хочу я, милая, тебе понравиться. Я, ты тоже сватов не первый год. Ждешь сватов не первый год. Искрятся звездочки, в глазах купаются, гармошка грустных песен мне не пой. Хочу я, милая, тебе понравиться, назначено судьбой нам быть с тобой. Читал, очень много читал. Но я читал, в принципе, эти самые, только детективы. Чейза, там, это самое. Ну так, поэзию я, ну как, ну помню со школы там. Ребенку на ночь читаю, все, кто вдохновляет. Мой брат меня он перерос, доводит он до слез. Он говорит, что Дед Мороз совсем не Дед Мороз. Он мне сказал, в него не верь. Но тут я вижу, открывается дверь, и кого ж я вижу? Вот он. Пам'ятаю багато, но декларувати не вмію. Не пам'ятаю. Склероз, 70 років. Нічого не пам'ятаю. Ми не місні. Ой, заповідь можу прочитати а вам. Ну, давайте, як умруть, то поховайте мене на могилі царя Степу-Широкого на Україні милій. Некрасове помню, і Пушкіна помню, і з українських Шевченка помню, Шевченка дуже помню. Вишню знаю, Остапа Вишню знаю, і, ну, і знаю... Стоят столы кленовые, хозяйка нагружай, поспела свадьба новая под новую, Твардовский, по-моему, Твардовский. Урожай поспела свадьба новая, под пироги подовые, под свежую баранину, под пиво на меду, под золотую раннюю Антоновку. Ну, Некрасова очень нравится Арина Мать Солдатская. Чуть живые, в ночь осеннюю мы с охоты возвращались, до ночлега прошлогоднего, слава Богу, добирались. Вот и мы, здорово, старая. Что задумалась ты, кумушка, не о смерти надо?
Ли задумалась, брось, плохая эта думаешь. Читает, не, я слушаю. Мы сейчас любовные поэзии читаем, о. Да. Вот хай молодежь учится у нас. Які поезії треба читати? Вот так. Я вас любив, люблю, любов і що не угасла. Що любов не угасла? 80 лет. Зважаючи на таке свято, завершимо сьогоднішній випуск і ми поетичними рядками, які Євген Євтушенко написав в далекому 1983 році. На поводках в чужих руках народи стравлюються, а люди навіть в облаках не восстанавливаються. На мордах з медом на устах слід окровавленості. Лицо однажды мордой став, не восстанавливається. Так, невеселий вийшов фінал, але останні 5 років якось на оптимізм не тягне. Будьте пильними, побачимось наступних вихідних. На все добре.